Часи пустіть. Пора більше. Поїхали. Всім привіт і слава Україні! Я Дмитро Антонов, і ви на моєму каналі. Канал про авіацію, про людей, які працюють в ній. А я з України. В Україні продовжується війна. Сьогодні хочу поговорити про те, як впливає температура зовнішнього повітря на виконання польотів. Це дуже важлива тема. І наш літак, особливо наш літак з двигунами Д-18, дуже чуткий до зовнішньої температури. А перед цим підписуйтесь на мій канал, вподобайки, коментарі і діліться цим відео. Коли температура підвищується, то падає тяга двигуна. А якщо падає тяга двигуна, то потрібно значно більше злітно-посадкової смуги, чи треба злітати з меншою масою. Це особливо влітку дуже-дуже важливо. Всі ці процедури описані в нашому керівництві польотному польотній роботі, і ми можемо калькулювати всі характеристики. Але є одне явище, яке трохи не враховується. Це інверсія температури зовнішнього повітря. Є стандартна міжнародна атмосфера. Вона строїться так. У поверхні Землі на рівні океану температура береться плюс 15 градусів Цельсія. І на кожні 1000 метрів температура зменшується на 6,5 градусів Цельсію. І так стандартно проходить до висоти 11 кілометрів в середньому. 11 кілометрів – це тропопауза, і за тропопаузою температура трохи зростає і остається постійною. Висота тропопаузи теж не постійна. Наприклад, десь у екваторіальних широтах висота тропопаузи може сягати 17 кілометрів, а у приполярних районах десь близько 9 кілометрів. Я зараз покажу, як це проїсходить інверсія, коли температура нестандартно змінюється, особливо близько до землі. Наприклад, такі райони, як Північна Африка, Близький Схід, Пакистан, Індія, Бангладеш, буває таке явище. Раненько утром, коли встає сонце, мінімальна температура у поверхні землі близько 28, 29, 30 градусів. Літак злітає і на висоті 300, 500, 800 метрів попадає в температуру плюс 36, 38, майже 40 градусів Цельсія. Це дуже небезпечно і це треба враховувати. У випадку відмови двигуна це дуже небезпечно. Якщо ми підрахували, що літак буде витримувати градієнт набору при температурі плюс 30 і далі в залежності від стандартної атмосфери. При відмові двигуна на висоті 500 метрів, коли температура зросла на 5, на 6 градусів, градієнт набору може прийти практично до нуля, а літак перестане набирати висоту. Такі ситуації були десь давно. Я думаю, що можна покопатися десь в YouTube чи у Google і знайти випадок. Емірати Іл-76 Рассельхайма. Сталася така ситуація, відказ був і літак не змог продовжити польот. Тому це треба враховувати і ми це робимо. Я покажу, як відбувається зростання температури, не падіння температури після зльоту, а зростання. Зараз температура на землі 34 градуси і самоліт злітає, набирає висоту. Ось ми набрали 200 метрів, температура стоїть на місці і не падає, а зростає. От це є інверсія. От висота 300 метрів, температура вже 36 градусів. І це ми бачимо своїми очима. А на висоті 400 метрів теж 36 градусів. І тільки на висоті майже 1000 метрів над поверхнею злітної посадкової смуги температура стала такою ж, як і на землі.
А як ми знаємо, чи є інверсія, чи нема цієї інверсії на цьому аеропорту? Ми ж якось попали в цей аеропорт, прилетіли. Треба виконати одне маленьке завдання. У нас це виконує бортінженер, який сидить і має перед очима вимірювач температури. І він пише температуру зовнішнього повітря з висоти 1000 метрів через кожне 200-300 метрів. І ми знаємо, яка ситуація нас очікує. Якщо температура на висоті 500-800 метрів при зниженні плюс 35-36 градусів, то вона не змінюється в залежності від ходу доби. Якщо вранці у поверхні землі доволі прохолодно, то на висоті, як було 36 градусів, так і залишилось. Ми це враховуємо і ніколи не калькулюємо максимальну зльотну масу по температурі, яка знаходиться у землі, якщо в нас є інформація про можливу інверсію. Це треба враховувати. Ще невелика інформація стосовно тропопаузи. Як я казав, тропопауза можлива у полярних широт десь 9 кілометрів бути, близько екватора аж 15, 16, 17 кілометрів. Для пілотів це теж треба знати, де ця тропопауза знаходиться у кожному польоті. Тому що може статися така ситуація, яка була і зі мною колись. Ми зайняли 10 тисяч метрів, і дуже літак летить, все добре. І ми можемо зайняти трохи вищий ешелон польоту, 10670 метрів, 350-й ешелон. І ми запросили цей ешелон, стали набирати і стали летіти вище тропопаузи. А це одразу була температура за бортом літака мінус 50 на 10 кілометрах, а на висоті 10670 метрів стала мінус 42 градуси Цельсія. Літак перестав літіти. І ми трохи в повітрі повисіли і запросили у диспетчера зниження. Це не так небезпечно, як інверсія, яка у поверхні землі, але це стосується культури польоту. Тому треба знати, де та тропопауза знаходиться. Отака ситуація можлива, і це треба знати. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятим ворогам! А у нас обов'язково далі буде. Так що не перемикаємось, залишаємось на каналі. До побачення!